Потрійна аварія на Житломасиві «Перемога». Постраждала жінка із дитиною. «Лексус» з автостоянки повертав на дорогу. У цей момент у бік мікрорайону їхав «Крайслер». Водії не розминулися. Під час зіткнення зачепили ще одну машину. Утворився затор. Як повідомили медики, в аварії постраждала водійка «Лексуса». Жінку із важкими травмами доставили в лікарню Мечникова. 37-річну кермувальницю ушпиталили до лікарні Мечникова. Там нині борються за її життя і прогнозів поки не дають. Тяжелейший пневмоторакс, тяжелейший перелом ребер, закрытая черепная мозговая травма, перелом основания черепа. Это такие травмы, которые зачастую нельзя прогнозировать. Они могут дать самое сложное осложнение спустя 2-3 дня.